На згари ще перетворилася квартира у Донецькій п'ятиповерхівці після вибуху газового балону, який стався 2 дні тому. 8-річну дівчинку, яка жила тут, вбило вибуховою хвилею. Сусідська дитина травмована. Мати загиблої спочатку потрапила до реанімації місцевого медзакладу. Там її вивели зі стану опікового шоку. Зараз 32-річна жінка перебуває у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії Хмельницької обласної лікарні. 35% її тіла з опіками першого та другого ступенів. Вибухова травма, опік полум'ям обличчя, тулуба, верхніх та нижніх кінцівок, переломовий вивих 11-12 грудного позвонків. В даний час стан її стабільний, але залишається важким. Продовжуються противошокові міроприємства і подальше спостереження нейрохірургом та опіковим хірургом. Потерпіла у свідомості. Наразі медики вирішують, коли саме проводити операцію на хребті. Жінку навідують чоловік та мати. Робити якісь прогнози лікарі не беруться. Для з'ясування причин потужного вибуху та ліквідації його наслідків створено комісію при Дунаєвецькій міській раді. У 15 квартирах будинку пошкоджені двері, а також віконні рами під'їзду та балкони 3-го та 4-го поверхів. Наразі у будівлі відбуваються ремонтні роботи. Ми закрили вікна, двері фанерою, ще там і різними такими будівельними матеріалами для того, щоб знеможливити десь щось якесь розкрадання і відселили жителів. Ну, 3 сім'ї залишається, в яких, в принципі, там все нормально. Буде включати громада і вже багато установ збирають кошти, щоб допомогти сьогодні і жителям, і пострадалим. То поки що ми зараз визначаємося. Сьогодні пройшла сесія міської ради. Звичайно, що депутатський корпус налаштований на те, щоб допомагати. Але ми зараз поки що в нас є домовленість з керівниками будівельних організацій, що вони будуть виконувати роботи, а вже шляхи фінансування ми будемо шукати. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. У Дунаєвцях вже попрощалися із загиблою від вибуху 8-річною дівчинкою. Світлана Русіна, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.